нашому ефірі. Долучається він до нього. Ось бачимо його вже на екрані. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю. Ну, розкажіть, будь ласка, нам і нашим глядачам, от, власне, джерело вітаю. Надходження ваших задекларованих коштів. Це виключно так гарно партійну роботу оплачують? Та обично так партійну роботу оплачували. Насправді, дивіться, я ненавиджу декілька речей в цьому житті, дуже сильно. Одна з тих речей, які я ненавиджу, це фарисейство. В Верховній Раді надзвичайно багато фарисеїв, які розказують, які вони бідні і нещасні, що в них нічого нема, ходять в годинниках з турбійонами, не вносять їх декларацій, декларують запорожець, приїжджають в Верховну Раду на бентлях, мерседесах. Ну це просто це сміх і сльози. Цьому рано чи пізно треба було дати кінець. Я абсолютно свідомо, довго думаючи, вирішив, що для мене чесність дорожче. Абсолютно розуміючи всі політичні ризики, розуміючи, скільки про це напишуть, розуміючи, скільки буде незручних питань, розуміючи, скільки зіпсують нерви, скільки це часу з'їсть. Я от замість того, щоб займатися роботою, півдня роздаю коментарі. Тим журналістам, які задають питання вічливо, зокрема каналу NewsOne, відмовити, звичайно, в коментарях не можу. Ми ж краще чесно сказати все, що в тебе є, і спати з чистою совістю. І краще чесно пояснити все людям, чим прикидатися бідним нещасним церковною мишкою. Щодо того, що є у мене. Тобто кошти – це, кошти – це частково спадщина від діда, частково проданий будинок в мене був в селі Новоукраїнка, в 2013 році я продав. Щось батьки допомагали, я задекларував все. Плоть там до… І щодо зброї, наприклад, це там в основному подарунки друзів або мною куплені. Там немає жодної справді дорогої речі, але це дуже дороге моєму серцю. Я, знаєте, береженого Бог береже, козака шабля. Щодо… Годинників, це в мене їх всього аж 4. Я всі чесно задекларував. Це усе подарунки. Останній з них був на день народження 2014 року, коли я ще не був депутатом. Щодо вин, то це дешеві вина здебільшого, які я купляю сам останні роки всім. Це вина по 12, по 16, по 20 євро. Воно цінне як колекція. Колись мої діти продадуться за мільйони доларів. Щодо меблів, це, як кажу, це не подарунки, це я купляв сам останній раз, по-моєму, в 2014 році, в квітні чи в травні. Я маю, вибачте, і чесно про це кажу, певну слабкість до цього всього антикварного мотлоху. Я дуже довго шукав, де його дешевше купити. Я можу підказати вам, наприклад, біля Луцька можна дуже дешево, отам кілька великих меблевих маркетів, можна дуже дешево купити стару Голландію. От в одному з цих маркетів є, пошукайте, є от весь цей хлам, який чомусь дорогий моєму серцю. Якщо стару Англію купити, райцентр Броди Львівської області, півдороги на Рівне моє рідне, там можна купити. Ну і все, які питання, тобто я на все готовий відповісти. Я розумію, що багатьом це не сподобано, я краще чесно скажу. Тут більша частина людей в своїх деклараціях збрехали. Студія. Да, мы вас слышим. А вот я сегодня прочитал в интернете сообщение, что вот эти нашумевшие мощи, они все-таки ушли из вашей коллекции или уйдут в ближайшее время. Расскажите, куда и зачем. А, що до мощей? Це родинна була реліквія, і, в принципі, неправильно було б її комусь віддавати, дарувати. Але це я прийняв рішення, порадившись з родиною, хай цій святині може вклонитись кожен, хто хоче. І паралельно, користуючись нагодою, хочу вас запросити в мій улюблений храм в Києві, Феодосійський монастир. Це навпроти Києво-Печерської лаври, але Феодосійському монастирі Ставропігійному Київський патріархат. Керує ним прекрасна людина, намісником є отець Макарій. Ви, якщо туди прийдете, його приймете за прораба, там будівництво. Просив би депутатів, які задекларували багато, теж допомагати Свято-Феодосійському монастирю. Мені її передав у 2009 році мій дід Валерій Лозовий незадовго до смерті. Це річ, яка йшла з покоління в покоління. Я вам скажу так, що воно якось так, деякі ваші колеги не в образу подали, оце енкалпіон, який міщається в руку, у мене на Фейсбуці фотографія, подали, якби це було про когось, і я прочитав так, як деякі люди пишуть, то я подумав би, що це божевільний, якого там дома гроб ракія з мощами під кроваттю стоїть. А це невелика річ, це двосторонній хрест, який всередину запаяні мощі. Це, в принципі, нормально, коли така річ зберігається вдома. В старовину їх носили поважні люди, не духовні, тому що він з міді, він не з дорогоцінних металів. Світські люди, які вважали
вважали за честь носити таку річ на шиї. Річ та була ну, як якась от, як ознака там, і віри в Бога, і водночас заможності людини. Мені було шкода віддавати. З тої сторони, з іншої, я дуже давно думав про те, щоб віддати Енкалпіону якийсь храм. Ну, і ще хотіли, звісно ж, у вас поінтересуватися. От ваш колега по фракції Юрій Шухевич поки не заповнив декларацію, наскільки ми знаємо. Генпрокурор Юрій Луценко спеціально об этом написав у себе на сторінці Facebook. Яка ситуація, що там відбувається, і буде ли заповнятися така декларація, звісно ж? Ну, не трогайте ви хоч Шухевича. Ну, саме святе, що є в цьому парламенті, і ви над поважним чоловіком знущаєтесь. Перекладаючи з мови Луценка на юридичну, пан Юрій, попри дуже поважний вік, попри те, що має 100%, попри те, що 100% втратив зір, він людина надзвичайно світлого розуму. Я маю честь з ним спілкуватися, багато років знаю його і його прекрасну дружину пані Лесю. Пан Юрій дуже ретельно вивчив. Згідно чинного законодавства, електронну декларацію треба заповняти особисто. Я скажу вам відверто, дуже багатьом депутатам допомагали заповняти її помічники. Але якщо, наприклад, би замість Шухевича допоміг заповнити помічник, це було порушення закону. Ну, видно, незряча людина не може сама заповнити електронну декларацію. Це проблема законодавства і авторів цього закону, який треба міняти, щоб врахувати те, що необхідно для людей з особливими потребами. Луценко я вже не знаю. Тобто, ну, Шухевича записати корупціонери в один ряд з Клюєвим, з Онищенком, Кадиром. Ну, є якась елементарна совість. І мені дуже прикро, що багато, здавалося, притомних людей на це ведуться і так само звинувачують цьому Шухевича. А що, кстати, относительно Онищенка? Коли, два роки тому радикальна партія зайшла в парламент, дозвольте я завершу. Коли два роки тому радикальна партія зайшла в парламент цей, і була тимчасова президія, то Ляшко уступив своє місце тимчасовій президії Шухевичу. Коли пані Леся і пан Олег, наш лідер, виводили пана Юрія до президії парламенту, Ігор Мосійчук голосно сказав дух Шухевича в залі, і всі встали. Навіть ватники злодійського блоку і ті повставали. Це історична несправедливість була дуже багато років. Що більше 20 років незалежності не було Шухевича в українському парламенті. Дуже багато людей, які декларують себе патріотами чи націоналістами, вони мали можливість це зробити. При всій повазі їх, на жаль, не зробили. Ми це зробили, і я цим горжуся. Ну, обов'язково хотів вас спросити относительно вот этих фамилий Онищенка і Клюєва, які теж стояли... Шухевич дуже якісно працює як депутат. Да, ми вам віримо, звісно. Є вопрос относительно Онищенка і Клюєва, чиї фамилии знаходяться рядом в этом посте генпрокурора, рядом з фамилией Шухевича. Як ви думаєте, должны ли они заполнять декларацию, заполнять ли вообще? Ну, я думаю, що ні. Тобто вони в бігах, на що їм себе напрягати зайвими цим. Це, до речі, рівень роботи Генеральної прокуратури. Коли Шухевича записують в один список з Онищенком, з Кадиром, абсолютно юридично безграмотно це аргументовуючи, коли дають відвертим злодіям Онищенку, Кадирову і Клюєву втекти, а коли треба було з Мосійчука політичним рішенням зняти, провина якого так і не доведена, зняти недоторканність, то вони це зробили, порушивши все на світі, порушивши Конституцію, порушивши регламент, і за 5 хвилин закрили, не давши навіть останнього слова. В 90-му році тут арештовували Степана Хмару, ще Верховної Ради УРСР, навіть Степан Ількович каже, що йому слово дали, а Мосійчуку ні. Оце рівень роботи нашої прокуратури. Вони роблять, що їм хочеться, і вже допились до чортики, я вже не знаю. Ну, Шухевича в один ряд з Кадировим із Клюєвим. Це на голову налазить взагалі. Я дуже просив би українське суспільство об'єктивно реагувати на це. Одна справа, якби в дійсності Шухевич порушив закон, але він дуже ретельно вивчив, як йому закон не порушити. І він, поки не буде зміни законодавства, не буде заповняти електронну декларацію. Спасибо большое за комментарий. Хорошего дня. Андрей Лозовой, народный депутат, который представляет радикальную фракцию, был с нами на связи, прокомментировал все самые душетрепещущие, я бы вот так сказал, вопросы, которые связаны с электронным декларированием.